З буржуйками, генераторами та навіть біотуалетами в Івано-Франківську облаштовують пункти обігріву. Основна частина – на базі освітніх закладів, комунальних підприємств та у житловому фонді. У випадку надзвичайної ситуації – блекауту – у таких пунктах можна буде зігрітися, випити гарячого чаю або ж зарядити гаджети. Є вогнегасники, забезпечення медицини, є медична аптечка, є рушники, є питєва вода, на запас є свічки, сірники. У цьому навчальному закладі пункт обігріву готовий приймати гостей. Тут є все необхідне, щоб в разі тривалої відсутності тепла і електрики обігріти до півсотні людей. Також перед входом пункту обігріву ми встановили біотуалет. Також біля пункту обігріву знаходиться ємність з водою на 1000 літрів, це технічна вода. Також ми маємо запас 200 літрів питєвої води. Звичайно, що ліцей придбав генератор, бо власне зараз ми знаходимося в цій частині приміщення, коли зараз на даний час вимкнуто подачу електроенергії в наш ліцей, а оце освітлення, яке зараз є, воно йде, власне, від генератора. Також у пункті обігріву дорослим можна зарядити гаджети, а малечі побавитись, адже тут облаштували і дитячий куточок. Таких пунктів обігріву у місті заплановано більше сотні, і один з найбільших – на стадіоні «Рух». Ми готуємося. Не кажу, що буде легко, не кажу, що все відразу буде вирішено, але мінімум 80 пунктів обігріву у Івано-Франківську запрацюють, якщо світла не буде, бодай би, в одному мікрорайоні 24 години. Тому 80 плюс ще 45 ми маємо другу чергу, тобто та кількість центрів прийме людей, де можна буде прийти погрітися, де можна при потребі переночувати, при потребі попити чаю, погратися з дітьми. Комунальні служби міста готуються до найгіршого сценарію. У разі повного блекауту повністю облаштовані пункти обігріву мають запрацювати у кожному районі міста. З вчорашнього масового обстрілу ми взагалі зіткнулися з ситуацією, напевно, в Івано-Франківщині перший раз, коли в нас в добу було 6-7 годин світла. І на сьогоднішній момент не працює 15 котелень, так? Ми працюємо над відновленням тим котелень, але ми всі розуміємо, що генераторами великі котельні забезпечити неможливо, бо це є дуже велике споживання енергоносіїв. Таких генераторів просто не існує. Однак, як і раніше, міська влада просить франківців у разі критичної ситуації виїжджати до сіл та селищ, де під час повного блекауту відключення світла, газу та води вдасться легше пережити зиму. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.